У нас є один важливий законопроект у комітету 3504, який був розглянутий у другому читанні комітетом. Він важливий для галузі в контексті формування єдиної універсальної програмної послуги. Там є закон про державну підтримку кінематографії на четвер. Якщо можна його в цей пакет було б поставити, ми б суттєво підтримали індустрію виробництва контенту. Пропозиція така від комітету. І також хочу поінформувати вас, що комітет розглядав питання інформаційної безпеки, і, на жаль, Служба безпеки України проігнорувала засідання комітету при розгляді цієї достатньо важливої і достатньо резонансної теми. У зв'язку з цим ми підтримуємо позицію фракції Народного фронту з приводу звіту Служби безпеки, в тому числі з цього питання у Верховній Раді.